Розвиток сільського господарства області тепер на вищому рівні. Лише цього року на його підтримку аграрна комісія виділить 2 100 000 гривень. Про це повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Іван Андрієшин. Відтак 1 600 000 скерують на розвиток тваринництва. Що саме мається на увазі? Це підтримка племінних заводів, племінних репродуктів, це підтримка дрібних і середніх фермерських господарств, це підтримка сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів та родинних ферм, які до цього часу вже мають досвід ведення тваринницької галузі. Дані кошти господарства можуть використати по-різному, хто на закупівлю корів, овець та кіз, а хто на поновлення матеріально-технічної бази. Та отримати гроші можуть не всі. Певні критерії, каже Іван Андрієшин, таки існують. Перевагу надаватимуть господарникам зі стажем. Сам процес отримання коштів, запевняють у аграрній комісії, прозорий. Процес отримання коштів прозорий. Ми об'являємо конкурс, виставляємо на сайт департаменту і об'яву в газету. І тоді за результатом конкурсу, в залежності від кількості поданих заявок, приймається рішення. У минулому році цією програмою скористалося, було 1 350 000, скористалося 24 господарства. Запланували у аграрії і ярмаркову діяльність. На це піде ще 50 000 гривень. Таким чином, каже Андрієшин, допоможуть фермерським господарствам реалізувати їхню продукцію на зовнішніх ринках. Тетяна Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.